Коротеньке, нестандартне відео. Можливо, комусь стане в нагоді. Вітаю, друзі. І так. 1, 2, 3 контролера. Замальований продавець. За рекламу ніхто не заплатив, тому продавця замалював. Як бачите, всі IP5356. Але 3 різних ревізії. Абсолютно різних ревізії. Бачите? CC, BZ, BZ. Але тут 188, тут LED. Це для... І ще є четверта, щоб ви розуміли. Це для тих, хто думає, що взяти, ось вам, наприклад, плата на IP5356, взяти спокійно плату, замінити будь-який контролер, головне IP5356, і все буде працювати. А фігушки. Ось тут у нас, ні, тут не 53-й. Зараз, ось. Теж IP5356. Тут повинна бути Type-C. Але ревізії різні. Можете почитати. Зараз я на руку викладу. Можливо, все ж таки комусь достане в нагоді. Якщо вам стало в нагоді, будь ласка, з вас подобаєчка і коментар. Обов'язково. Дивіться уважно. 4 порта USB-A. 2 порта Type-C. І тут у нас для підтримка LED-індикації. Коротше, проще. Воно буде працювати і з цифровим індикатором, але там додаткова мікросхема драйвер стоїть. Зараз спробую. Що я мучусь? Я ж можу ось так розмістити. Так, вибачайте. Стараюсь для вас робити краще. Тому давайте, коментуйте, будь ласка, підтримуйте україномовний контент. Тобто, бачите? Запам'ятайте, це важливо, дуже важливо. Особливо тим, хто не вміє нормально ремонтувати. Бо були у мене ж повербанки після майстрів, які не вміють почитати даташит, банальний даташит прочитати. Тому зважайте на це. Ось це 2 порта Type-C буде працювати ось тут. Спокійно. Тому що воно підтримує так само ще і 4 порта звичайні USB-A. Але ось це ось тут працювати не буде. І ось це ось тут. І це ось тут, і це ось тут. Тобто там, де LED, там виключно LED. Або окремий драйвер. Відео на каналі у мене про це є. Якщо я вже пішов, то LED-драйвер ось так виглядає. Ось така мікросхемка довга. Ось така. Тобто уявіть, що тут IP5356 і там стоїть ось така мікросхемка. Тоді у вас буде працювати ось цей. І якщо у вас 2 порта Type-C, як ось тут, бачите, то ось це працювати там не буде. Вірніше, вона буде, але не буде Type-C підтримувати 2. Це теж важливо. Тому, будь ласка, якщо вам стало корисним, я вас задовбав, але задоблю ще раз. Обов'язково коментар, обов'язково подобайка. Підтримуйте мій канал за підтримку вас. Наразі традиційно дякую за перегляд, вподобайку, підписку, коментарі. Слава Україні! Ну і до зустрічі!